Київський окружний адмінсуд оголосив перерву у розгляді справи скандального будівництва на столичних Осокорках. Нагадаю, оскаржити законність зведення кварталу «Патріотика» на Озерах намагаються представники організації «Екопарк Осокорки». За підтримки деяких депутатів столичної адміністрації, продовжить Даніл Снісар. Чергове засідання по справі будівництва патріотики на Озерах почалося із виступу адвоката громадської організації «Екопарк Осокорки». Представник позивача просив суд прийняти клопотання про відтермінування розгляду справи через відсутність екологічної експертизи, без проведення якої буцімто неможливо розпочати будівництво. Обов'язкові оцінки впливу на довкілля підлягають роботи, пов'язані з будівництвом, з намивом територіях на землях водного фонду. Проти такого клопотання виступили захисники забудовника. На їхню думку, позивач навмисно намагається затягнути розгляд справи. Підстави стверджують, що саме зараз виникла ця необхідність подачі цього клопотання. Ми вважаємо, що відсутні підстави для таких тверджень. Позицію відповідача суд підтримав, адже будівельні роботи «Аркада будівництво» здійснює без намиву піску з найближчих водойм. Те, що компанія має усі дозвільні документи на зведення будинків, вкотре підтвердили і в Державній архітектурно-будівельній інспекції. Департаментом містобудування та архітектури виконавчого органу Київської міської ради було прийнято рішення саме про відповідність будівництва зазначеного вище об'єкта вимогам містобудівної документації. У цей час перед залою судових засідань інвестори намагалися дізнатися у псевдоактивістів, хто вони і чиї інтереси відстоюють. Смотрите, я з 99-го года живу на... З 99-го. Ділянку на Осокорках банк «Аркада» орендує з 2005 року. Про те, що територія призначена для будівництва саме житлових будинків, підтверджував Віталій Кличко. На своє житло чекають щонайменше 400 родин, які вклали гроші у будівництво патріотики. Інвестори та представники громадських організацій підозрюють, до зриву зведення житлового масиву причетні політики. Почали настраювати місце населення проти цього житлового комплексу, настраювати політиків, які зараз намагаються піаритися на цій темі. Але ці політики і люди не думають про те, що страждають сім'ї, які вже купили ці квартири. Що робити? І чому ці активісти зараз розказують, де нам жити? На конфлікті забудови останні кілька місяців активно піарився, наприклад, київський депутат Сергій Гусовський. Примітно, що публічно захищати інтереси ГО «Екопарк Осокорки» він почав відразу після корупційного скандалу у фракції «Самопоміч». Активну участь у влаштованому псевдоактивістами нападі на будівельний майданчик патріотики у вересні брав і одіозний екс-свободівець Ігор Мірошниченко. Скандальний політик планує балотуватися у депутати на найближчих виборах саме в цьому районі. Кров, сутички, бійки, кримінальні справи. Для кого це потрібно? Зрозуміло, це не потрібно ні активістам, ні інвесторам. Це потрібно саме політикам. Їм простіше взяти певну кількість активістів, направити їх туди, сказати, що робити, вони це зроблять. Тим часом псевдоактивісти, які буцімто борються за збереження дикої природи, не соромляться публікувати у соцмережах фото з убитими на полюванні тваринами. Триває і цькування інвесторів. Так звані екозахисники пропонують вкладникам оселитися із дітьми просто на вулиці. Даніл Снісар, Василь Миновщиков, Дмитро Курченко. Подробиці, телеканал «Інтер».